Добрий вечір, шановні глядачі лекторію «Наукові зустрічі». Сьогоднішня наша тема – флуктуаційні феномени у живому і неживому світі. Це цикл лекцій, четверта лекція вже. Наш доповідач Мартинюк Віктор Семенович, доктор біологічних наук, професор кафедри біофізики та медичної інформатики Інституту біології та медицини Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Попередні лекції можна переглянути на YouTube-каналі «Лекторію». Регламент стандартний, 30-40 хвилин доповідь, а потім на другій частині будемо відповідати на питання, там можна буде виступити. Бажано не вмикайте мікрофони, щоб ми краще чули спікера, а питання можна писати в чат нашої події. Віктор Семенович, вам слово. Сергій, дякую, дякую. Шановні колеги, я вас вітаю. Ми з України, ми в Україні. Ми тримаємось, ми витримаємо і переможемо. Це однозначно. І ясна річ, ми продовжуємо цикл наших лекцій. Цей цикл присвячений впливу найближчого космосу чи ближнього космосу на біосферні процеси, біологічні процеси, біометричні і ряд інших моментів. От, і я думаю, що сьогоднішня доповідь, вона підведе певну рису під деякими проблемами, які бентежать наукове співтовариство, але ми ці проблеми чи ці явища спостерігаємо тільки на рівні дійсно феноменології. Дуже часто ми не можемо пояснити чітко, яка ж реальна причина, але для того, щоб вже говорити про якісь механізми, треба ці явища, по-перше, бачити, по-друге, ці явища мають бути постійно якось відтворювати, щоб їх можна було вивчати, досліджувати, треба набирати певну статистику, і тоді вже можна говорити про деякі можливі механізми, які призводять до цих явищ. Доповідь буде складатися з таких принципово двох частин. Друга частина буде присвячена дуже цікавому феномену, який відкрив Симон Ілліч Шноль, з яким випало щастя мені бути знайомим, спілкуватися. Я розкажу теж про деякі дійсно феноменальні речі, які можна спостерігати, але, чесно кажучи, поки що на рівні спостереження. І так, флуктуаційні феномени. Ну, чесно кажучи, тема є необ'єднаною. Да? Завжди є якісь відхилення будь-яких процесів фізичних, хімічних, біологічних, біосферних, астрофізичних і так далі. Ці феномени викликають інтерес, але в зв'язку з тим, що вони дуже часто бувають несподіваними, да? Які часто не вкладаються в нашу модель світу, да? В ті теоретичні конструкції, які ми використовуємо для пояснення будь-яких явищ і процесів, то ясна річ, що іноді такі феномени, вони з одного боку викликають інтерес, а з іншого боку інтерес швидко втрачається. Чому? Тому що нема що сказати про такі феномени. На деяких я зверну увагу, але ясна річ, я сконцентрую свою увагу на тих феноменах, про які вже в наших попередніх зустрічах, не тільки на моїй доповіді, а на доповіді Олени Миколаївни і на доповідях інших авторів вже звертали увагу в доповідях. З таким чином, що той матеріал, який ви сьогодні прослухаєте, і ті цікаві експериментальні результати, вони корелюють з попередніми нашими питаннями, які ми розглядали. Ясна річ, що ми на наших зустрічах розглядаємо вплив космічних факторів. Справа в тім, що планета Земля і біосфера, і все інше є відкритою системою фактично. От, ясна річ, обмін енергією, і зараз ми кажемо інформацію, хоча б, що стосується інформації, це дискусія, тим не менш це відбувається, і ясна річ, все, що динамічне, є у нас на планеті Земля, особливо це наш живий світ, він певним чином реагує на все. І так, починаємо. З чого б я хотів почати? Я б хотів почати з того, що підвести деякі підсумки попередніх наших зустрічей і
от зробити деякі постулати, які вже вимальовуються з тих доповідей, які ви прослухали. Значить, що стосується сонячної активності, яка фактично контролює космічну погоду, то ці фактори на нас щоденно впливають, на наше життя в усіх їх проявах. От. І така от загальна поширеність космофізичних впливів була зрозуміла дуже давно, ще на початку ХХ століття, але це питання потребувало якраз опрацювання набору статистики, да, обдумування, знов-таки ж, пояснення з точки зору сучасних знань на конкретний момент часу і так далі. І так далі. Зараз ясно, що наша зірка, Сонце, вона є нашим енергетичним головним генератором і є генератором періодики, як в самій Сонячній системі, так і ясна річ, зокрема, на планеті Земля, хоча така періодика зараз спостерігається за допомогою космічних зондів і на інших планетах. Таким чином, це такий от космічний феномен, і ми маємо всі підстави вважати, що в інших зіркових системах ми маємо подібну ситуацію. Що стосується впливу космічної погоди на біологічні процеси? Не для всіх біологічних явищ, процесів ми можемо спостерігати такий зв'язок. Причому, як ми кажемо, там статистично достовірно і так далі. Але той масив даних, який вже є на цей час, він переконливо свідчить, що саме от сукупність космогеофізичних факторів, а космогеофізичні фактори, вони теж виступають як єдиний такий комплекс факторів, тому що геофізичні фактори, геофізика, ясна річ, знов-таки ж, вона певним чином пов'язана з ближнім космосом, і геофізичні фактори змінюються знов-таки ж в ритм сонячної активності, космічної погоди, а геофізичні фактори, метеорологічні фактори в тому числі. Якщо раніше це була дискусія, то зараз вже це академічне питання, яким чином сонячна активність впливає на метеорологічні процеси, як вони там проявляються, і такий комплекс космогеофізичних факторів, пов'язаних з космічною погодою, ясна річ, впливає на біосферні процеси. В цілому, локально, в залежності від особливостей геок і геокліматичних особливостей, і так далі, і так далі. Ну і широтних, атмосферних особливостей будови наших захисних оболонок, що стосується магнітосфери, іоносфери і так далі. От. І ясна річ, що якщо космічна погода впливає на біологічні процеси, то ми можемо побачити прояви впливу космічної погоди на в медичній статистиці, що і, в принципі, ми постійно це знаходимо. І той основний одинадцятирічний цикл, от, який є фактично півциклом 22-річного основного циклу сонячної активності, ми все це бачимо. І це багаторічні періоди, це багатоденні, і навіть внутрішньодобові ритми, які ми реєструємо, виявляється, що вони є присутні в космічній погоді. І з високою долею співпадіння ми можемо порівняти їх біоритми, параметри біоритмів з параметрами ритмічними чи параметрами динаміки, ритміки, да, от космогеофізичних факторів. Ну і останній висновок, якщо космічна погода і всі ці космогеофізичні фактори впливають на біосферу, на біологічні процеси, на здоров'я і стан людини, то ясна річ, що людина як основа нашої соціальної діяльності, основа політики, економіки, художньої творчості і так далі, так далі, то певним чином ці от ритми можна спостерігати і в діяльності людини. І тому питання впливу сонячної активності на історичний процес, да, на соціум, на динаміку соціальну, да, тут є питання дуже важливе, відкритим. І я хочу сказати, що та подія, яка відбулася, тобто це початок війни Росії з Україною, він почався якраз на момент швидкого підйому сонячної активності. Я хочу вам нагадати, що попередній цикл сонячної активності, який почався, знов-таки ж на фазі різкого підйому сонячної активності трапилась, ну, та сама весна, да,
яка пішла з, здається, ну, да, ну, странах, в країнах Північної Африки. От, і таким чином ми мали тривалий час соціальної нестабільності, як в Північній Африці, на Близькому Сході і так далі. Я сподіваюся, що все ж таки той, та війна, яка є у нас, вона все ж таки швидко закінчиться. Вже що стосується дипломатії і іншої боротьби за нашу незалежність і так далі, то вона буде точитися ще довго. Головне, щоб ніхто нікого не вбивав. Ну, от є, на жаль, і така кореляція. Тобто, якимось чином, да, от, є кореляція з сонячною активністю. Що стосується військової чи воєнної активності Росії, колишнього Радянського Союзу, як не дивно, часики тікають, і це, як не дивно, працює на всі 100%. Особливо, що стосується терену колишнього Радянського Союзу, ну і Російської Федерації зараз. Ну, ми рухаємось далі. І так, не дивлячись на те, що ми все ж таки спостерігаємо такі кореляції, є певні, певний клас процесів хімічних, фізичних і біологічних, да, які все одно викликають певний подив. І завжди стає питання, в чому причина того явища. От. І, відповідно, які фактори контролюють цей процес. От, якщо говорити про, почнемо з хімічних реакцій, хімічних процесів, всередині 20 століття широко відомі, були відомі тести Пікарді. Пікарді – це відомий італійський хімік, достатньо такий хімічний. Його роботи були визнані у всьому світі, але в нього був такий, як кажуть, такий от спортивний інтерес. Інтерес до деякого типу реакцій, які демонстрували високі флуктуації швидкості проходження. Да? Тобто швидкість деяких реакцій дуже сильно флуктуювала. Причому флуктуація цієї відбувалася в тих умовах і експериментальних умовах, коли здавалось, на перший погляд, всі умови там температурні, да, там тиски, все інше, там, ясна річ, об'єми, які змішуються, концентрація речовин, вони достатньо строго нормовані, дозуються, контролюються, і таким чином якби ніяких високих значних флуктацій не повинно відбуватися. Але от якщо взяти і побудувати дані по визначенню швидкості реакції, бо тут показані деякі реакції осадження оксихлоріда вісмута. Є декілька типів реакцій, я не привів всі, так, от, ну, найбільш такі широко відомі реакції, коли хлорід вісмуту при взаємодії з водою утворюється оксихлорід, випадає осад, ну і так далі. Або в іншому варіанті нітрат вісмуту, при наявності хлориду натрія і в водному розчині знов-таки ж утворюється оксихлорід вісмуту, і він випадає в осад. Осад добре візуалізується, як він утворюється. Ну і ясна річ, там по секундомеру можна зареєструвати швидкість цієї реакції. Ну, наприклад, коли візуально з'являється перший якийсь там кристалин чи хлоп'я цього осаду, і можна далі визначати. Внизу з оригінальної роботи Пікарді показан графік, коли майже щоденні вимірювання швидкості цих реакцій. От, він призводить, ну, результати показують, що швидкість реакції може дуже сильно змінюватися. Зверніть увагу, тут відносні одиниці, наверху не 0, а 100, точніше 60. Це умовні одиниці, і от зверніть увагу, від приблизно 15 до 60, да, так, умовних одиниць варіації швидкості. І що ми видно, якщо от подивитись на графік, можна так візуально побачити певну періодику. От вона є високочастотною, низькочастотною, і для різного типу тестів, які Пікарді назвав D-тест, F-тест, в залежності від того, що є початковим субстратом для хімічної реакції, відповідно, от він будує
графіки. І видно, що в залежності від того, які похідні реагенти вступають в реакцію, от, у нас флуктуації можуть бути навіть протилежними за своїм характером. Тобто, якщо в одному типі реакції швидкість зменшується, в іншому збільшується. Чесно кажучи, Пікард шукав тривалий час пояснення цьому, і він проводив кореляції із метеорологічними даними, атмосферними даними. З часом він звернув увагу на те, що він може чи спостерігав певні кореляції його модельної такої системи, да, от висадження сіхлоріду візмуту з космічною погодою. Таким чином, виходить, що є певний тип реакції, який реагує на все, що можливо оточує цю реакцію. От. Але знов-таки ж з часом було ясно, що є кореляції з космічними променями. Космічні промені – це іонізуюча радіація. Виявляється, що реакція осадження сіхлоріду вісмута може йти за радикальним механізмом, і ясна річ, що іонізуюча радіація навіть дуже, тобто варіації природнього фону іонізуючої радіації, вони можуть теж певним чином впливати на протікання такої реакції. Знов-таки ж, от тут показано один із дептестів тестів Пікарді, так, і відповідно добре видна кореляція з сонячною активністю і узагальнена така всередина швидкість осадження сіхлоріду вісмута. Далі він також збирав дані по варіаціям електромагнітного фону. І в нього були можливості можливість отримати певний масив даних по кілогерцовому діапазону. От внизу видно, внизу справа малюночок показує, як йде динаміка тестів Пікарді і відповідно діапазону в електромагнітного фону в кілогерцовому 10-120 кГц, так, це широкий такий діапазон, реально. Фактично тут є певні кореляції, і ви бачите, що можна побачити, знов-таки ж, синхронний хід між швидкістю реакції і електромагнітним фоном. Це цікаве питання, і зараз, якщо хтось цікавиться більно-радикальними реакціями впливу мікрохвильового випромінювання, знов-таки ж, радіочастотного випромінювання, то працюють так звані спінові механізми, да? Це квантово-механічні ефекти, які пов'язані з спіновими флуктуаціями, які забороняють протікання хімічної реакції або навпаки її прискорюють. Такі в магнітохімії такий ефект спінової заборони. Ну от якщо загалом можна припустити, що така робоча гіпотеза може пояснювати саме такі ефекти. На жаль, такі дослідження, вони важкі, вони рутинні, і не завжди дослідники можуть дозволити собі таку розкіш щоденно або декілька разів на день з певним інтервалом часу проводити такі дослідження, причому з дня в день, з року в рік і так далі, і так далі. Ну, а ясна річ, що сучасна наука, вона налаштована на швидкий якийсь практичний результат. А тут практично результату, ну так, чесно кажучи, не дуже видно. Це якісь такі фундаментальні речі. От. І таким чином ясна річ, що проводити такі дослідження, отримати фінансування на такі дослідження, ну, якби достатньо низька ймовірність. Тим паче, зараз ми ж користуємось різною статистикою, індексом Хірша і так далі, цитування. От, такі дослідження, вони десь лежать зараз тут, і вони, як і раніше, вони лежать десь осторонь основних таких центральних технологічних наукових напрямів. От, і ясна річ, як правило, це уділ ентузіаста. От таким ентузіастом був Пікарді. Пікарді пояснював це тим, що от такі флуктуації, коли він побачив кореляцію з сонячною активністю і з геофізичними даними, флуктуаціями і так далі, він запропонував ідею таку, що Земля, рухаючись навколо Сонця, рухаючись разом з Сонцем, рухаючись в
галактиці Земля потрапляє в якесь оточення постійно, можливо, періодично, яке змінюється. От, на нього впливає дальній космос, і таким чином, в залежності від того, на якій позиції по відношенню до зоряного неба знаходиться Земля, і конкретна поверхня на цій Землі, точніше, конкретний регіон на поверхні Землі, відповідно, ми маємо якийсь такий періодичний вплив, пов'язаний з впливом космосу, і ми реєструємо такі флуктуації. Ця гіпотеза, я хочу сказати, є такою, якби, на мій погляд, обґрунтованою, вона обговорюється зараз, і результати, які отримав Симон Геліч Шноль, здається, вони підтверджують саме таку думку, яку ще висловив Пікарді і його колеги, обговорюючи можливі причини цих явищ. Але знов-таки ж стає питання, яка ж причина флуктуації, що викликає, це ж звичайна фізико-хімічна система, да, хімічна система. От. І тут знов-таки ж приходить на допомогу інші такі от хімічні тести, хімічні реакції, які сильно флуктують в часі, які демонструють достатньо таку вразливу кореляцію з показниками сонячної активності, одна з таких відомих реакцій, яку досліджувала команда, здається, Соколовського. Да, Соколовського, це його такий тест, унітіоловий тест. Звичайно, проста речовина, унітіол, тут який має дві СЖ-групи. Він окиснюється, утворюються зульфінні зв'язки, і в зв'язку з тим, що реакція проста, її дуже легко відслідковувати, можна проводити в такому рутинному варіанті багато-багато-багато разів. І от на графіку, який представлений зліва, тут показано якраз наш перша лінія, да, це швидкість окиснення унітіолу, і далі тут різні показники, які характеризують сонячну активність. Це радіопромінювання сонця на частоті 200 МГц, числа Вольфа, хромосферні спалахи і так далі, і так далі. От ви чітко бачите, що є майже така дуже висока, як я кажу так, залізна кореляція з космічною погодою. Знов-таки ж ця реакція окиснення йде по вільно-радикальному шляху. Що стосується даних по цьому тесту, ви можете знайти в літературі, ну, якби кінця 20 століття. Ентузіасти з Санкт-Петербургу, з Інституту Арктики і Антарктики, наскільки я знаю, останній раз проводили такі дослідження, досліджували флуктуації швидкості цієї реакції, коли вони постійно плавали в Антарктику, і вони знайшли певні регіони в Атлантичному океані, де швидкість реакції суттєво прискорювалась. Як виявляється, там і реєстрували підвищений фон іонізуючої радіації, можливо, пов'язаний з певними геомагнітними аномаліями. Справа в тім, що в районі Аргентини там є така от потужна геомагнітна аномалія, де суттєві такі просторові флуктуації геомагнітного поля є. Причини невідомі, але от в тому місці якраз відбуваються чи спостерігаються суттєві флуктуації окиснення унітіолу. Ще, да, що стосується цієї реакції, от я знайшов зовсім недавно, все ж таки ентузіасти залишились, от в роботі Кулішова і співавтора. Вони досліджували водні розчини унітіолу і водно-ацетонітильні розчини. І вони показали, що в цих розчинах утворюються супрамолекулярні асоціати цієї речовини. Це цікавий результат, який якраз свідчить про те, що от утворення цих супрамолекулярних асоціатів є, скоріше за все, ключовим фактором, який і регулює чи впливає на швидкість протікання цього процесу окислення цієї речовини. Ясно, що коли у нас утворюється супрамолекулярний асоціат, то ясна річ, і хімічний процес, який ми очікуємо, навіть такий
процес відкислення, він буде залежати від, кажучи, вивості структури цього асоціату, його розміру і так далі, так далі. От за допомогою фактично масспектрометричного методу вони показали утворення таких асоціатів від там 2 до 8 молекул, які можуть утворювати такі асоціати. І знов-таки ж, на мою думку, це така прекрасна робота, яка пояснює причини, можливі, одну із можливих причин таких флуктуацій от, в водних розчинах. А якщо це водний розчин, то виникає вже інше питання відносно того, як ведуть себе взагалі речовини в водному розчині. Значить, останній раз ми слухали доповідь Олени Громозової, вона була присвячена явищу метахромазії, поліфосфатам і так далі. От цей малюночок якраз і демонструє, що якщо ми беремо одну і ту ж культуру дріжджів там або якихось інших мікроорганізмів, починає їх фарбувати певним барвничком, в даному випадку метиленові сіні, от, це певний клас барвників, які може утворювати дійсно, може утворювати супрамолекулярні асоціати, в залежності від цього вони демонструють синаптичні властивості. Тобто вони просто змінюють свій колір. Це явище, в принципі, давно відомо, але от мікробіології, да, в гістології, цитології, коли використовують барвнички, це явище називається метахромазія. От, і ми разом з Оленою Миколаївною проводили дослідження. От Олена Миколаївна виявила певну кореляцію з, тобто індексом метахромазії з показниками космічних променів, да, от, потоком сонячного радіопромінювання, тобто є певна кореляція цього процесу. Коли ми фарбуємо один і той же зразок, да, от, один і той же зразок дріжджів, але ми постійно отримуємо якусь варіативність, флуктуацію в фарбуванні, в кольорі. Це пов'язано з тим, що, як показано, що барвничок цей метиленовий синій, він відноситься до тіазинових барвників, вони утворюють асоціати. Ну, я так умовно зобразив таким чином, коли в залежності від кількості молекул в асоціаті, вони демонструють різні оптичні властивості. Це можна навіть зареєструвати спектрофотометрично, якщо мономолекулярна чи дімер дають от такі спектри видимої області, то 2 максимума, це мономер, це от на 610 дімер. От то, коли у нас утворюються асоціати більш високого порядку, то у нас максимум починає суватися вліво, тобто в область більш коротких хвиль. Це означає, що поглинається не тільки червоне світло, починає поглинатися і жовте-зелене світло, і ясна річ, забарвлення нашого розчину, відповідно, сувається в іншу спектральну ділянку, і ми бачимо якраз от явище. Тому ми зробили висновок, що якраз метахромазія, вона пов'язана з першочерговою концентрацією поліфосфатів, а поліфосфати – це є енергетичний субстрат для таких простих організмів, як дріжджі, бактерії і так далі, і так далі. Це, скоріше, як ми вважаємо, еволюційно перший такий макроорганічний субстрат, який використовували для своїх енергетичних потреб живої системи. От. Але, знов-таки ж, процес утворення поліфосфатів – це ферментативний процес, це окреме питання. От, ну, це говорить про те, що метаболізм, да, який є, метаболізм цих мікроорганізмів, він певним чином корелює з показниками чи з параметрами сонячної активності і тими факторами, які викликають такий фізичний виклик на поверхні чи відгук на поверхні землі. І живі системи певним чином відчувають цей вплив, реагують зміною метаболізму, в тому числі зміною енергетики. Енергетика, як ви розумієте, це такі енергетичні процеси, є ключовими взагалі для життєдіяльності і таким чином можуть впливати на протікання і інших процесів. Ще один клас реакцій, ну навіть це не реакції, це взагалі фізико-хімічний процес, процес кристалізації.
Якщо ми говорили про утворення асоціатів в водному розчині, да, і знов-таки ж, чи барвничків, чи якихось інших компонентів, то процес кристалізації. Процес кристалізації – це теж фактично починається з утворення таких супермолекулярних асоціатів, які є фактично центром кристалізації, навколо яких потім ростуть кристали, у нас утворюються такі от прекрасні, красиві кристалічні структури. Ну, тут представлена така модель, яка називається Штормглас. Реально це розчин, спиртовий розчин, камфори в присутності нітрата калія. Там трошечки, да, додається, є різні рецепти вироблення штормгласу. Ну, результат приблизно один і той же. І хочу сказати, що найкращі от такі кристали дає нам природня камфора. От, тому що вона якби анізотропна речовина, да, вони, для неї є характерна така от стереоізомерія. Ясна річ, що в живих об'єктах синтезується стереоізомер тільки одного типу, і ясна річ, що кристалізація відбувається краще. От, чим суть цього приводу? Ви можете погуглити і знайти різні дизайнерські пропозиції. Цікава іграшка, можна поставити на стіл, да, дивитися. Особливості цього полягають в наступному, що якщо у вас, наприклад, зовнішнє середовище майже ніяк не зміниться. Ну, по-перше, це герметична колба, внутрі там знаходиться розчин, камфори. І, наприклад, ви можете спокійно підтримувати постійну температуру в приміщенні. Ясна річ, атмосферний тиск особливо ніяк не впливає. Тобто, якби все, от це закрита така система. Але виявляється, що в певні моменти часу у нас зростає чи активується кристалізація, утворюються такі от гілочки, ялиночки. Да, от вони ростуть, потім якось на них ще виростає додаткові якісь кристаліки, потім проходить час, і це все розчиняється, і знову зникає, і утворюються такі от дрібні, ну, мовно кажучи, такі мілко дрібні кристаліки, які там знаходяться десь на дні нашої прибірки чи от якоїсь іншої ємності, а потім знову ці кристаліки розчиняються, і на їх основі формуються такі гілочки. Ми колись теж із спортивного інтересу паяли такі колби разом з Борисом Михайловичем Володимирським, який зараз залишився в Криму. От він представляв нашу астрофізику, але ми спостерігали за такою модельною системою. Можу сказати, що вона дійсно цікава. При постійній температурі є варіації кристалізації. Борис Михайлович знайшов, ми зробили немалі партії таких штормгласів, роздавали всім, хто хотів. Деякі ентузіасти серед його колег, в тому числі в астрофізичній обсерваторії, вони от спостерігали за розміром цих гілочок, величиною цього шару осаду і так далі, так далі. І от вони навіть опублікували роботу, в якій аналізуються знов-таки ж показники, динаміка показників штормгласа з різними показниками космічної погоди, в тому числі отут от проходження границі сектора міжпланетного магнітного поля, і от можна побачити, що певні флуктуації, які є характерними, це метод накладених епох, так називаємо, да? Тобто береться якась подія, зміна, ну, наприклад, день чи час зміни сектора міжпланетного магнітного поля, це нульова подія, нульовий день, відносно нього до і після беруться якісь часові ряди, їх багато, вони всереднюються, можна провести певну статистику, порахувати дисперсію і, відповідно, чітко довести, що до або після там, да, проходження сектора міжпланетного магнітного поля, от ми бачимо от такі флуктуації. В першій лекції я звертаю вашу увагу, що проходження секторів, зміна секторів міжпланетного магнітного поля суттєво змінює, вносить зміни в поток сонячного вітру, який дме від сонця. Це знов-таки ж в
впливає на стан геомагнітного поля як захисної оболонки. Відповідно, ця електромагнітна, скажімо так, геоелектромагнітна конструкція, вона відповідає певними коливаннями в певному частотному діапазоні. Це відчуває іоносфера в тому числі, отакий комплекс електромагнітних факторів. Досягає поверхні Землі, ми думаємо, що от причина полягає в цьому. Ну, ще, що цікаво, з моїх особистих спостережень, в цій от системі Штормглас, оці ялиночки, ці от пластиночки, вони такі плоскі. Оці от гілочки, вони творюються в одній площині, але є певна така піврічна закономірність. Да? Наприклад, я зараз не скажу точно конкретні які місяці, але приблизно півроку ці площини орієнтуються, наприклад, з півночі на південь, а наступні півроку з заходу, да? Ну, там, захід-схід, да? От так, от, перпендикулярно, цікаво. Коли ми цей Штормглас не трогаємо, він стоїть тільки в одному місці і так далі, і так далі. Тобто, тут от якраз проявляється космогеофізика, і вона пов'язана, скоріше за все, якраз з рухом Землі навколо Сонця відносно зоряного неба, скоріше за все. Ну, от такі цікаві факти. Ну, а, чесно кажучи, про Штормглас я вперше почув, я навіть не знав, що це таке. Ще в школі, коли був дитиною, я читав книжку «Діти капітана Гранта», та, і там от про Штормглас розказується, що колись раніше це був прилад, за допомогою якої передбачали зміни погоди. Я хочу сказати, що в сучасних умовах, ну, я не побачив ніякої кореляції, що стосується от утворення таких пластинок, от, але що стосується от кореляції з космогеофізичними факторами, ну, от вона є, і навіть можна знайти публікації на цю тему. Але, повертаючись до цього знову питання, про причини, чому так, що ж таке кристалізація. А кристалізація, да, вона змінюється. Чому? Тому що змінюється розчинність речовини в водно-спиртовому розчині, якщо ми говоримо про Штормглас, розчинність. Да? Розчинність падає, у нас утворюються кристали. Розчинність зростає, кристали розчиняються і уходять в розчинь. Таке просте пояснення, але коли ми починаємо розглядати, а як же розчиняється речовина, ми автоматично приходимо до питання, що таке вода, та, і як вона розчиняє речовини. Ну, це водно-спиртове розчин, це ще окреме питання, теж цікаве, особливо для фізіології людини. От, і виявляється, що зараз наше уявлення про воду такі, що да, це рідина, безперечно. Да, вона утворена такими от дипольними молекулами води. Кисень, вода. Молекула води має свої якісь певні електронні властивості, конфігураційні властивості. Там можна прорахувати кути, знов-таки ж, як утворюються водневі зв'язки, але водневі зв'язки в воді є ключовим таким фактором, які призводить до структурування цієї речовини. І з точки зору фізики, ви знаєте, що вона дуже легка за молекулярною вагою, повинна бути газом. Вона є рідина завдяки цим водневим зв'язкам. Так оці водневі зв'язки, вони постійно утворюються, перебудовуються, і можливі різні види конфігурації. Ну, от тут от конфігурація типу льоду, є інші конфігурації, які показані, вони зараз легко і чітко моделюється за допомогою різних симуляційних таких комп'ютерних програм, які дозволяють отримати найбільш стабільні конфігурації таких асоціатів молекул води. Вони дійсно теж утворюють ці асоціати, які ми називаємо кластерами і так далі. І ще зараз, яке уявлення про воду? Вода – це динамічна наноструктурована речовина. Наноструктурована. Чому? Тому що там постійно є кластери різних розмірів, вони утворюються, розсипаються. Це як калейдоскоп мозаїчний, який постійно знаходиться в динаміці. В залежності від цього ці структури мають різну щільність, тому в самій воді, яка стоїть, здавалось би, просто в стаканчикі, в пробірці,
Там постійно на мікрорівні відбувається конвекція. Якісь структури більш щільні, вони опускаються, якісь структури більш рихлі, вони піднімаються. І оця от, фактично теплова така от конвекція, вона постійно є характерною для води, особливо якщо вона знаходиться в гравітаційному полі. І от різні такі конструкції, які зараз моделюють, да, ви можете побачити тут на малюночку. Чим вони цікаві? Вони цікаві тим, що такі конструкції взаємодіють з речовиною, яка вноситься в цей водний розчин. І ми говоримо, що ця речовина розчиняється, але вона розчиняється теж по-різному. І ця речовина, яка розчиняється в залежності від того, з якими наноструктурованими структурами, да, масла масляне, з якою наноструктуризацією вони зустрічаються, водною наноструктуризацією, вони і по-різному розчиняються. І можуть у розчиняючись утворювати мономолекулярну форму гідратовану, да, це можуть бути супрамолекулярні асоціати. Більш того, вода, оця така структурована вода, буде сприяти утворенню таких асоціатів. Навіть якщо ми вважаємо, що там є полярна речовина, вона утворює теж водневі зв'язки, які стабілізують такі супрамолекулярні асоціати. От. І тоді, коли ми починаємо дивитись властивості води, от тут показана теж робота, теж достатньо свіжа, яка показує, що якщо ми беремо, подаємо тонкий такий промінь лазерного світла, дивимося, як відбувається розсіювання світла у такій воді, то виявляється, ми реєструємо дуже потужні флуктуації. Флуктуації, розсіювання. І ці флуктуації, причина цих флуктуацій, ну тут досліджується каталіт і аналіт. Можливо, ви знаєте, що можна проводити електроліз води. Біля катоду утворюється вода, яку ми називаємо каталіт. Да? Там вона має певні свої окисно-відновні властивості. Вона є таким джерелом, тобто вона володіє відновлюваними властивостями. Чому? Тому що ця вода, вона з катоду знімає електрони, вона є відновником. А аналіт – це вода, яка є окисником. Поведінка аналіту і каталіту різна. Справа в тім, що є роботи Дель Джуччі і ряд його колег, які працювали разом з ними, вони фізики-теоретики, вони довели, що якщо у нас є якийсь такий кластерний асоціат, от таке наноутворення з молекул води, така наноструктуровані якісь такі об'єкти водні, да, складені з молекул води, але якщо вони приймають один електрон, да, або декілька, наявність цього електрону дає загальний заряд для цієї наноструктури, і він більш того стабілізує таку наноструктуру. От, і відповідно, от каталіт і аналіт, вони можуть відрізнятися між собою якраз такі на рівні наноструктурування, скажімо так, води. Сам процес це є динамічний, він майже хаотичний, ви бачите тут записи, але це якраз є демонстрацією того, що вода є динамічна, наноструктурована речовина, там постійно щось утворюється, розсипається. А розсіювання світла залежить в першу чергу від концентрації таких от частинок, на яких розсіюється світло, ну і від розмірів. Да? І відповідно виходить, що от концентрація і розміри цих частинок постійно змінюються, флуктує, і ми реєструємо флуктуацію, від, здавалося, від такої чистої води. Ну, а говорячи про воду і про флуктаційні такі феномени, треба згадати, що багато речовин взагалі розчиняється у воді. Не так, як ми звикли, коли у нас є іони, вони от, ну, і мають заряд, навколо них молекули води орієнтуються своїми диполями і відповідно відбувається розчинення, ну, наприклад, хлориду натрію. Немала кількість речовин розчиняється так, за таким так званим гідрофобним механізмом, коли
фактично розчинення відбувається шляхом утворення таких клатрафних структур. Це коли молекула, якась особлива неполярна молекула, вона оточена молекулами води, які між собою утворюють водневі зв'язки. І фактично молекула, яка розчиняється, вона потрапляє в таку от клатратну порожнину, да, яка утворена молекулами води. Так розчиняються вугли водні, так розчиняється багато неполярних речовин, так розчиняються гази, в тому числі кисень, азот і так далі. І що це означає? Це означає, що такі от клатратні структури, вони можуть об'єднуватись, да? Тоді і молекули розчиненої речовини об'єднуються, утворюють асоціати. Якщо цей процес домінує, утворюється вже не просто асоціат, якщо це газ, то утворюється нанобульбашка, мікробульбашка, яка вже має іншу щільність, вона вже починає в конвективних потоках рухатись наверх, або сформуватись на якихось поверхнях, або там і утворюватись, і так далі, так далі. Ми дуже часто про це забуваємо, що ми працюємо в звичайних умовах, в розчинах, які насичені звичайним атмосферним повітрям. І враховувати цей момент розчинення газів, що гази там розчинені, що вони розчиняються з гідрофобним механізмом, і там це може бути дійсно такий ефект, треба, ну, завжди пам'ятати. Ну, а ще приклад флуктуаційних феноменів, які теж пов'язані з водою. Колись до нас на конференцію приїжджали автори, одні з авторів таких от серії публікацій, Агіїв, Шишки, Бубнова і так далі. Вони хотіли, у них на перших етапах дослідження була задача отримати стабільну воду, вона у них була нестабільною, про це я говорив в попередній лекції. От, і вони винайшли найбільш стабільний показник, це електропровідність, обратна величина електропровідності, на як вона змінюється при зміні температури на 1 градус. От, і ви можете подивитись, вони реєструють певні флуктуації червоним кольором, і ці флуктуації достатньо великі. І потім виявили, що такий середній тренд їхніх флуктуацій, він корелює з параметрами сонячної активності і космічної погоди. Тут показаний потік радіовипромінювання Сонця, який є одним із показників активності Сонця, взагалі показників активності сонячних процесів. Ну і от навіть вони демонструють відносно непогану кореляцію. Ну, ми пам'ятаємо, що сонячна погода впливає на геосферні оболонки, в тому числі на стан іоносферного хвильовони, які ми розглядали на попередніх наших зустрічах. І виявилось, ну, не виявилось, давно відомо, що центральна найбільш потужна резонансна частота – це приблизно 7,5-8 Гц. В цих межах там флуктує, але вони провели дослідження. От якраз по цьому параметру, який був показаний на попередньому слайді, показали, що приблизно в діапазоні 7,5 Гц, ну там трошки там 7,6 і так далі. В межах від 7, будемо вважати, 7,5, там 7,7 Гц, вони отримали найбільший вплив на властивості води, тобто теплу ємності фактично, яку вони досліджували. Причому тут показані дослідження в різні роки, вони фактично, ну, є нюанси, да, але вони фактично повторюють основні закономірності впливу. Тобто стан іоносферного хвильоводу, електромагнітний фон в низькому, наднизькочастотному діапазоні на основній резонансній частоті, скоріше за все, є одним із ключових параметрів, які впливає на властивості води. Це теплоємність. Це якраз динаміка утворення водневих зв'язків і їх руйнації фактично. А якщо у нас є вплив на оцю динаміку утворення і руйнування водневих зв'язків, ми автоматично виходимо на те, що може змінюватись поведінка речовин, які розчинені в цій воді. І відповідно, тоді, якщо у нас розчинені гази, от в таких клатратах, то у нас процес їх розчинення, чи навпаки об'єднання цих клатратів в єдину систему утворення нанобульбашек, це є теж важливий процес, який може впливати на поведінку хімічних систем
і біологічних в тому числі, тому що в нашій крові, в наших тканинах, в наших клітинах розчиняється повітря, ясна річ, що концентрація кисню і вуглекислого газу там змінюється в залежності від функціонального стану, але що стосується інших газів, основний газ азот, його поведінка, він, ми вважаємо, біологічно інертний, але його стан, його кількість, його розчинність, да, знов-таки ж, може, ймовірно, певним чином впливати. І утворення от таких от мікро-нано-бульбашок в водному середовищі хімічної системи, фізичної системи, де ми хочемо якось контролювати теплоємність і так далі, все це буде впливати на процеси, які нам потрібні, які ми досліджуємо, і все це буде причиною флуктуації. Таким чином, знову, як би ми не хотіли, це вода, враховуючи, що вода є фактично основною речовиною живих систем, да, то от ми приходимо до висновку, що одна із причин флуктуаційних явищ може бути зміна поведінки води, яка відгукується на певні впливи, фізичні впливи зовнішнього середовища, які в тому числі і контролюються космічною погодою. Ну, а дослідження цього процесу утворення нанобульбашок, тут є багато робіт, ви можете подивитись і пошукати, деякі тут представлені. От, ви всі прекрасно знаєте, що коли ви починаєте гріти воду, то в першу чергу бульбашки утворюються на поверхнях. Чому? Тому що саме гази спробуються краще на поверхні, і от ці клатрати, в яких спрятані ці молекули газів, вони сорбуються на поверхнях, вони потім зливаються, об'єднуються, і в нас формується звичайна нанобульбашка, яка росте і стає вже візуально видною. І коли вже вона досягає певних розмірів, вона тоді відривається і спливає. І таким чином при кип'ятінні води ми в значній мірі позбавляємось того повітря, яке там розчинене. Ну, це перша частина. Я розумію, що трошки затягує час, але я постараюсь дуже швидко. Друга частина присвячена роботам Сімона Ілліча Шноля, який все своє життя досліджував такі дивні флуктуації. На жаль, він недавно пішов в життя. Доля моя, так, ну, я вважаю, мені пощастило спілкуватися з цією людиною. Це людина енциклопедичного такого, знаєте, характера, тобто такі енциклопедичної підготовки інтелекту. Ну, на жаль, таких людей дуже мало в нашому світі. У нього дуже така цікава доля, це окрема розмова, але він є автором відомих таких досліджень і монографій, які тут прораховані, вони присвячені еволюції, вони і присвячені космофізичним факторам, випадкових чи ймовірносних процесах. Він фактично, я вважаю, зробив такий от героїчний внесок в науку, де довів наступне, що випадкові процеси, які ми вважаємо такими випадковими, ми вчимо студентів, щоб ми набирали якусь статистику, яка б дозволила нам отримати повторність експериментів, причому таким чином, щоб наші розподіли тих даних, які ми набираємо, да, при повторних дослідженнях, вони давали нам як можна більш гладенькі такі розподіли, ми їх аналізуємо на нормальність або ненормальність. Той, хто займався статистикою біології, знає всі наші приключення, да, в цьому плані, що як ми вибираємо алгоритми статистичної обробки і так далі, так далі. І для того, щоб нам показати, що все ж таки наш розподіл там ближче до нормального, нам треба побудувати такі гістограми і вибрати такі інтервали, щоб у нас менш-менш цей розподіл був плавним. Але якщо ми набираємо велику статистичну вибірку і візьмемо маленькі інтервали, то виявляється, що гістограми наші будуть такими різаними, ламаними, їх по-різному можна назвати. І вони демонструють так звану тонку структуру, яка говорить, що певні стани в момент там, часу реєстрації, певні стани, які, ну, дають нам певні значення,
при вимірюванні, вони є більш ймовірними. Так, що показав Симонович Шнорр? Він показав, що такі гістограми, якщо такі з певним малим інтервалом, коли ми бачимо тонку структуру, то такі гістограми еволюціонують в часі. Вони змінюються. І якщо проводити, ну, наприклад, дослідження, ми міряємо там 100 разів там, одну годину, да? Наступну годину міряємо ще 100 разів, порівнюємо гістограми, дивимося на їх тонку структуру, виявляється, вони дуже схожі. Але з часом, коли ви там через 3, 5, 10 годин починаєте їх реєструвати, ви бачите, як тонка структура гістограм постійно змінюється. Тобто відбувається така от, якби, флуктуація. Ну, здавалось, ну що тут такого? Ми не знаємо причини, тут якісь там абсолютно випадкові речі. Вони нам ніяк не пояснюють, чому середня величина така, ми ж користуємося середніми величинами, або медіанами, або іншими статистичними параметрами, які нам цікаві. Але він, як людина наполеглива, він зміг організувати дослідження аналізу флуктуацій систем різної природи. Це біохімічні процеси, це фізіологічні процеси, це хімічні реакції окиснення і нітіола. Потім вони сконцентрували увагу на окисненні чи відновленні дихлорфенолу, ендорфенолу і так далі, так далі. Причому їм вдалося навіть автоматизувати цей процес. Більш того, синхронно проводити дослідження в широкому, широтному і меридіанному діапазоні по земній кулі і так далі. І він показав, що характер тонкої структури гістограм з високою ймовірністю повторюється через добу. І таким чином, через наступну добу ймовірність менше, вона зникає. І таким чином він показав, що на різних фізичних регіонах це явище всюди відтворюється. На фізичних системах, на хімічних системах і біологічних системах, і біохімічних в тому числі. Причому характер розподіл гістограм для різних процесів дуже схожий. Оцей феномен мене колись дуже вразив. І він показав, що зміна, оця от, точніше, коливання, а повторюваність форми гістограм, це вже він довів на фізичні процеси, коли досліджував альфа і бета розпад, уявіть собі, альфа і бета розпад. От, то основний період повторюваності – це не доба, а зіркова доба, чи зоряна доба. Це 23 години 56 хвилин. От фактично життя він поклав на такі дивні, здавалось, для багатьох речі, да, досліджувати якісь флуктуації. Цей малюночок показує, в яких пунктах були організовані дослідження, на яких станціях, в яких це ще за радянські часи починалися ці дослідження. От, і він показав, що він називав це макрофізичними, макроскопічними флуктуаціями. Він показав певну, знов-таки ж, реакцію хімічних систем і інших систем. І він брав, фактично, аналізував флуктуації, да, в процентах. Флуктуації від середньої величини, відхилення, те, що, от, як правило, ми використовуємо для статистики, коли ми там дисперсію оцінюємо і так далі, так далі. Він це брав у процентах відносно середньої величини і показав, що фізичні, біологічні і інші системи певним чином реагують на зміну сектора міжпланетно-магнітного поля, про що ми казали, і виявляється, от, проявляється навіть на таких простих, відносно простих фізико-хімічних системах, як штормблас, який являє собою просто розчинка, водно-спиртова розчинка амфори певної концентрації, присутності іонів калію і нітрат іонів, в тому числі, які, ну, якимось чином є каталізаторами, скажімо так, цього процесу. В нього неймовірна кількість різних досліджень, де він показав навіть певні флуктуації для цих модельних систем з дихлорфенолом і дифенолом, спостерігається при сході сонця, заході сонця і при сонячному затемненні.
можна побачити ці флуктуації. А з чим вони пов'язані? Справа в тім, що схід сонця або захід сонця – це ж підсвітка іоносфери, да? І відповідно іоносфера починає переходити на нічний режим. Значить, зміна електромагнітного фону в дуже широкому частотному діапазоні. Сонячне затемнення, фактично над нами, якщо це повне сонячне затемнення, сонячне світло перестає потрапляти на певну ділянку іоносфери, яку закриває місяць, і відповідно іонізація зменшується, відповідно струми на цій ділянці, електричні струми, тобто рух заряджених іонізованих частинок повітря припиняється, точніше змінюється. Знов-таки ж це добре реєструється на магнітних, електромагнітних флуктуаціях на поверхні Землі, і таким чином знов-таки ж ми переходимо до думки, що от варіації електромагнітного фону, пов'язаної з цією от космогеофізикою, вони є важливими для протікання фізичних, хімічних і, ясна річ, як наслідок і біологічних процесів. Ну, Віктор Семенович на той час, коли це побачив, він сказав, що я цьому не вірю, да, я був зелений майже аспірантом, бо тільки захистив дисертацію кандидатську, теж присвячену магнітним полям, треба перевірити. У 99-му році випала така нагода, ми проводили дослідження там тітротіолових груп в сивородковому альбуміні людини. У нас була модельна система, ну і якраз в цей момент було сонячне затемнення, і методика відпрацьована. Можна за одну хвилинку поміряти там 10 разів виборку, да, поміряти одне і те ж, так, і подивитись динаміку. Ми ці тертіоли груп досліджували за допомогою ДТНБ, це дітіобісні трибензоїна кислота, яка взаємодіє з СС-групами білку, утворює тут такі от перегрупування дисульфідного зв'язку, утворення дисульфідного зв'язку, оцей от фрагмент молекули, він уходить в розчин, він має колір, забарвлення, його можна легко реєструвати. Тобто така проста система. І от в 99-му році ми провели певний такий експеримент із спортивного інтересу, і відповідно ви можете побачити, ми міряли, ну так, за день, за два до того, да, є певні якісь відхилення, вони дуже маленькі, це оптична густина тих, хто проводить концентраційні вимірювання, знає, що це в межах, звичайних межах того експерименту, який є. Похибка, вона маленька. Але, як не дивно, в період сонячного затемнення, тут показано початок, це максимум сонячного затемнення, там 95% у нас було над Кримом, над Сімферополем. Ми побачили флуктуації більш високого порядку, і вони дуже схожі на ті флуктуації, які отримав Сімон Ілліч Шноль на інших системах. Ми реєстрували паралельно електромагнітні флуктуації, чітко видно, було видно, що іоносферні такі от мікропульсації, вони приходять дійсно при сонячному затемненні на нічний режим. От тут видний частотний такий провал, знов-таки ж зміна, певні зміни в частотному діапазоні, але спроба провести моделювання електромагнітного впливу і якісь там обрані частоти, чесно кажучи, ні до чого не привели. Наша система не реагувала ніяк на окремі електромагнітні впливи, можливо, це ще пов'язано ще з радіочастотним діапазоном. Кілогерцового діапазону у нас не було можливості реєструвати, але маючи на увазі результати Пікарді, яких я говорив, можливо, були суттєві флуктуації в кілогерцовому діапазоні, і, можливо, цей діапазон теж є біологічно активним. Хоча я хочу сказати, що в електромагнітній біології зараз до кілогерцових і там десятки кілогерц, ну, чесно кажучи, інтерес не дуже високий. Ну що ж, це все попереду, кому цікаво, можна вже переходити на цей діапазон, дивитись, знов-таки ж, ці дослідження. Значить, повертаємось до наших ламаних гістограм, які нам довів Сімон Ілліч Шноль. Значить, він в своїх роботах довів, що вони еволюціонують у часі, бо тут от в різних пунктах реєстрації, да, це у нас взаємодія діхлорфенолу і дифенола.
Ми бачимо синхронний хід тонкої структури або її зникнення гістограм в різних точках планети, і це говорить про те, що це фундаментальний якийсь процес, пов'язаний з геофізикою, космофізикою, обертання Землі навколо своєї вісі, навколо Сонця. Значить, він почав досліджувати шуми і перейшов останні роки на фізичний процес бета і альфа-розпад. Він характеризується тим, що можна набирати такі гістограми достатньо швидко, за секунди, з хорошою репрезентативною вибіркою можна отримувати отакі ламані різані гістограми і дивитися їх еволюцію. От. Тут показані імпульси за 30 секунд і час, значить, який проводили дослідження. Значить, звичайний фізичний процес радіоактивного розпаду виявляється, він демонструє ті ж самі закономірності, що й фізичні, ніж і фізичні, хімічні системи. Це повірити було неможливо. Але йому вдалося організувати дослідницькі групи, в тому числі в Європі, які синхронно ставили експеримент в Москві, в Санкт-Петербурзі, в Голландії, ще десь, я зараз не пам'ятаю. Вони отримали ті ж самі результати і ахнули. Вони не могли повірити, що таке можливо. Ну, а співставлення з таких флуктуацій показало певну залежність від параметрів космічної погоди, стану іоносфери, критичні частоти – це частоти, на яких вимірюють пропускну здатність іоносфери і здатність відбивати електромагнітні хвилі. Да? От, наскільки інтенсивно, от, там декілька є тестів таких, вони називаються критичними тестами на критичних частотах. Ну, вони характеризують стан іоносфери. І от, беручи весь масив даних, які він отримав по таким флуктаціям, він підвів підсумки. Я вважаю, що це от, якби такий достойний фінал всіх його робіт, де він показав, що незалежно від природи процесу флуктуації систем хімічних, біологічних і так далі, вони піддаються впливу космічної погоди. От тут показана сонячна активність, та, числа Вольфа. От. А тут показана динаміка дисперсії. Причому дисперсія, вона теж тут піддається статистичній обробці, тобто значення оце відхилення сігма від середньої величини. Що получається? Получається цікавий феномен, я трошки про нього говорив у попередній лекції. Феномен наступний, що коли у нас зростає сонячна активність, то флуктуаційні феномени, вони стають, точніше, флуктуації систем стають меншими. Тобто сонце задає певний ритм, і на максимумі сонячної активності флуктуації менше. На мінімумі сонячної активності флуктуації більше. І ви знаєте, тут виникла така аналогія, що в мінімум сонячної активності, коли соціальна система стає менш стабільною, розхитується, да? Коли наростає сонячна активність, ці флуктуаційні явища в соціальних системах, це така аналогія, от, починають обмежуватись суто от фізично якимось чином, да? І це викликає певну суттєву напруженість в соціумі, яка призводить до релаксації у вигляді якихось соціальних потрясінь, воєнних конфліктів і так далі, так далі. Це, от, скажімо так, моя, можливо, така гіпотеза, можливо, навіть попередня гіпотеза. Но я б пояснив от ці соціальні феномени, які пов'язані з сонячною активністю, можливо, таким чином. Тобто сонячна активність, умовно кажучи, синхронізуючи певним чином якісь процеси, обмежуючи їх флуктуаційну активність, вона викликає певну напругу і далі релаксацію в вигляді різних соціальних потрясінь. Ну от, хотілося б на цій роботі закінчити, але деякі моменти все ж таки я покажу. Що стосується еволюції тонкої структури гістограм, от в одній з робот Шноля показана ймовірність вероятності виявлення повторних чи появлення, ну, скажімо, гістограм з подібною тонкою структурою.
Ви бачите, що найближчі часи після нульової точки, коли ми реєструємо, там найбільша ймовірність, вони назвали це ефект ближньої зони. Але потім цей ефект з'являється через 23 години, 56 хвилин, ну майже через 24 години, і ми знову бачимо збільшення ймовірності реєстрації гістограм з такою ж тонкою структурою, яку ми реєстрували добу назад. І це зоряна доба, і вона говорить про те, що якимось чим, що таке зоряна доба? От тут вона показана, що Земля обертається навколо Сонця, навколо своєї вісі. Ясна річ, поки проходить доба, вона рухається на певну відстань від, на певну відстань по своїй траєкторії обертання навколо Сонця. І номером 3 показана тут у нас, це наша звичайна сонячна доба, а зоряна доба наступає трошки раніше, от під номером 2. І виходить дуже цікавий момент, і він знов підтверджує, ну, на мою думку, ту ідею, що оці флуктуаційні феномени, які певним чином пов'язані з космогеодинамікою, вони дійсно пов'язані з рухом нашої планети навколо Сонця. Сонця як такої системи, сонячної системи площини галактики. І оця зоряна доба, яка доведена Симоновичем Шнолем, говорить про те, що якийсь є космічний фактор, який каже, він називав це якась підсвітка космічна, яка і забезпечує одну і ту ж синхронну еволюцію оцих гістограм, тонкої структури гістограм в різних географічних регіонах в залежності від обертання планети, вони повторюються. І це явно вплив космосу, який впливає на все, в тому числі якимось чином і альфа-бета-розпад. Тут є дискусія, що альфа-бета-розпад, як правило, реєструється за допомогою реєструючих приладів. А це часто люмінесцентні методи реєстрації і так далі, що це вплив чи коливання не з флуктуації не самого розпаду, а це флуктуації, які виникають в реєструючій системі, тобто в датчику, і рухаючись от таким чином в просторі, обертаючись навколо Сонця і Землі, ми постійно потрапляємо от під такий якийсь дивний, невідомий потік якогось космічного фактора, який призводить до таких флуктуацій. Такі флуктуації, вони можуть впливати навіть на вимірювання деяких фізичних констант. Наприклад, ви бачите тут вимірювання гравітаційної постійної, яка є постійною, фундаментальною, як ми вважаємо, але ми не можемо її якби зареєструвати з високою точністю, тому що для цих експериментів характерна висока така флуктуаційність. Да? І тут от на крилах сонячної, піку сонячної активності на підйомі і на спуску ми реєструємо от таку флуктуаційну картину по вимірюванню цієї константи. Ці дані опубліковані, вони дуже цікаві і викликають багато питань. Борис Михайлович Володимирський, вони, перевіряючи гіпотезу впливу на реєструючу систему цих факторів, вони досліджували шуми датчиків, які стояли у них в астрофізичній обсерваторії, це ФЕО-140 і ряд інших світлодіодних датчиків і так далі. Відповідно, в цих шумах вони знаходили в першу чергу всі геофізичні періоди, які відомі для сейсміки, але сейсміка, вона синхронізована знов-таки ж з космічною погодою певним чином. Тому можна вважати, що є періоди, які є геокосмофізичні періоди, які якимось чином впливають навіть на шуми в звичайної електроніці. Такі от цікаві моменти. Ну і один із таких останніх феноменів, здається, тут роботи, я не пам'ятаю, останніх років, коли фізики, які досліджували розпад атомів радію, да, от вони зареєстрували флуктуації, вони періодичні, і як виявилось, вони пов'язані з рухом Землі навколо Сонця.
в залежності від віддаленості від сонця. Ви знаєте, що Земля обертається не по чистому такому колу, да, а наша орбіта Землі навколо сонця, вона є такою еліптичною трошки. Взимку ми віддаляємось, влітку наближаємось до сонця, і виявляється, що в даних, да, за багато років ми реєструємо такі флуктуації, які пов'язані з динамікою обертання Землі навколо сонця. І це особливо точні вимірювання, зверніть увагу, похибку, тут в третьому знаку, да? Тобто в третьому знаку. Дуже точні вимірювання, але навіть в цьому діапазоні ми маємо такі дивні флуктуації. Ну, а якщо у нас шумить все, в тому числі елементарні фізичні процеси, то нічого дивного немає, що ми рухаємось в такт всіх космічних ритмів, які нас оточують. Ну і останній момент, який є, на який я хочу звернути увагу, ще один флуктуаційний феномен, він пов'язаний з нашим життям. Я думаю, що кожен з нас читав чи звертав увагу на різні астрологічні такі прогнози, в тому числі і такі астрологічні типології особистості, що якщо людина там народилась під знаком там козірога, там тільця, там, не знаю, риб і когось ще, вони мають такі психофізіологічні особливості і так далі, так далі. Ну, був такий дослідник Мішель Готлен в середині 20-го століття, який вирішив довести, що та астрологічна доктрина є бульбашкою мильною, що вона нічого не варте, і особливо, що стосується от таких от таких психологічних характеристик людини по якраз такому от зоряному календарю, да, там, відповідно, козіроги і все інше, так далі, так далі. Що він зробив? Він просто взяв відомі довідники, вони достатньо такі репрезентативні. Він просто взяв і всіх людей, які там є, це видатні діячі культури, спорту, політики, силових якихось в армії там, і так далі, з різними досягненнями. Він їх класифікував по певним групам, ну, наприклад, силовики, так я умовно скажу, да? Тобто ті, хто проявив себе якихось там державному управлінні як силовик, відповідно, є полководцем, є видатним діячем в якихось силових структурах і так далі, так далі, так далі. Є культурні діячі, які проявили себе в мистецтві, там, в поезії і так далі, так далі. Є науковці, широкі коле і так далі, так далі. От. Ну і ясна річ, що спортсмени – це теж силовики, вони ясна річ. І що вийшло? Коли він отримав ці дані з різних довідників, вони є достовірними, там все точно написано, він наклав, провів, скажімо, аналіз і виявив, ну, довів, що ця типологія астрологічна, вона не працює. Він хотів сказати, що це взагалі не працює, але виявив деякі ефекти. Одним із таких ефектів є найбільш такі відомими, да, ну, знов-таки ж, в обмежених колах дослідників, скажімо так. От, він показав так званий Марс-ефект. Ну, от показана лінія для якоїсь іншої групи людей, які не задіяні в силових видах діяльності, скажімо так. От, розподіл по такому астрономічному явищі, як схід, да, Марс з'являється на горизонті, потім кульмінація, десь він максимум має на зоряному небі, і потім знову заходить, да, і потім нижня кульмінація. От виявляється, що на сході і в районі кульмінації народжується більша кількість людей, які потім по життю проявляють себе в силових якихось видах діяльності, соціальної діяльності, а інші – ні. З іншого боку, є планетарний ефект Сатурна, де у нас є люди, які проявили себе в мистецтві або в науці. І такі флуктуації виявляються, відтворюються дуже добре. Він брав різні джерела, от, з різних, скажімо так, джерел, ну це Сполучені Штати, це європейські джерела, це знов-таки джерела азійські і так далі.
Виявляється, він постійно отримав такі результати, він їх озвучив. Ну, на жаль, так сталося, що астрологічна ж доктрина на неї накладена табу, і вважається, що це не наука і лженаука. Ясна річ, що комітет лженауки провів аналіз і звинуватив Гаклєна в тому, що він некоректно попрацював з даними, він фактично підтасував ці результати, і, відповідно, його дослідження не заслуговують ніякої уваги. На жаль, людина, я так розумію, дуже емоційна, він в знак протесту фактично покінчив життя, на жаль. Ну, тим не менш, потім з'ясували, що саме комітет лженауки є тим самим, ну, я не знаю, як підібрати слово, шулером, який практично, ну, сказав неправду. Тобто люди незалежно провели такі дослідження, довели, що Гоклен був правий. Феномен є, пояснень і причини цього абсолютно немає. І враховуючи, що це дивна така сфера наших знань, вона така є такою, знаєте, межевою, такою пограничною, да? Ясна річ, що серйозні дослідники, які хочуть отримати гранти, які хочуть друкуватись в хороших журналах, вони такими речами не займаються. Тому це відділ ентузіастів. І от деякі результати досліджень таких ентузіастів я спробував вам сьогодні показати. Вони дійсно торкаються таких дивних феноменів, які ми називаємо флуктуаційними. Флуктуація – це якісь відхилення, які ми не можемо часто пояснити. Іноді вже ми знаходимо можливості пояснити причини таких явищ, хоча до кінця ми цього не розуміємо. Ну і таким чином, що я можу сказати, що фундаментальна універсальність космофізичних впливів лежить в основі динамічної поведінки живих і неживих систем в цілому, проявляється в різних матеріалах, в різних об'єктах, і основний спектр космічних геофізичних таких флуктуацій проявляється і в біологічних процесах. Тобто ми маємо справу з якимось космічним універсальним явищем, яке ми ще дуже погано розуміємо. На цьому я закінчу. Можливо, я трошки перебрав часу, але дякую всім за увагу, хто витримав от цей такий маленький марафон. Я не знаю, чи будуть у нас ще доповіді по впливу космічних факторів на біологічні процеси, було б цікаво, але вони ставлять багато таких питань, які вже, ну, є ділом академічної науки. І вирішення цих питань може пролити світло на ті феномени, флуктуаційні феномени, про які ми сьогодні говорили. Будемо сподіватися, що це буде, ну, в найближчій перспективі. Я вам дякую за увагу. Готовий відповісти на питання. Віктор Семенович, ми всі дуже дякуємо вам за таку ґрунтовну лекцію, справді більше, ніж заявлений регламент, але цікаво, змістовно. Я завершую запис. Ну, підключайтесь на наших інформаційних ресурсів, підтримуйте нас, Telegram, YouTube, Viber.